Вже цієї п'ятниці, 21 грудня, о 19:20 у прямому ефірі UA Буковина та на хвилях Українського радіо Буковина відбудеться 10-й випуск програми «Звіти наживо». Секретар Чернівецької міської ради, виконуючий обов'язки Чернівецького міського голови Василь Продан, впродовж 52 хвилин розкаже про результати своєї роботи за 2018 рік, обіцянки їх виконання та відповідатиме на запитання експертів, журналістів та глядачів. Ваші запитання залишайте під трансляцією на Фейсбук або телефонуйте в студію протягом прямого ефіру за номерами, які бачите на екрані. Контролюйте владу спільно з громадським рухом «Чесно» та «Суспільним мовником».